Влучно. Гармата! Постріл! По живій силі та по ворожому залізячу. Вони дають прикурити росіянам. Тут буває зранку іноді холодно, ми їх трошки підігріваємо, як ти кажуть, щоб вони не змерзли, то ми їх там підтримуємо в лапках. Бо захищають українські воїни своє. Батарея УА! Визначено кількість снарядів по супостату, залпом огонь! 3 листопада свій день відзначають артилеристи та ракетники. Багато різні цілі, і все було знищено. В основному дуже жирно. На сцені диригент Назарій Яцьків. Звучить Брамс. Майстро і сам з перших днів повномасштабного вторгнення – боєць 128-ї бригади ТРО. На сцену виходить вперше за час Великої війни. Каже, як піхотинець цінує артилеристів, бо, як говорять бійці, під артилерії економить кров піхоти. У військовій формі за пульт я ще не виходив. Незвично. В ній багато літавр. Літавр – це ударні інструменти, які нам задають, знаєте, енергію ритму, і це схоже на артилерію. Бах, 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 на нашу артилерію. Ідея кліпу спільна Дніпровської філармонії та командування сухопутних військ України. Наші артилеристи зараз номер один в світі, тому що таку лінійку радянської і західної техніки всю практично використовувати, комбінувати і найвлучніше втрапляти в ворога безпрецедентно, і ніхто ніколи в житті не робив. Ми б'ємося, нам дуже важко, але ми знаходимо час, щоб навіть грати класичну музику, показати, що ми цивілізовані, ми неймовірно освічені, ми і в той же час неймовірно мужні, стійкі, і це безумовно, це знак, провісник нашої майбутньої перемоги. Це паралель проведена в кліпі з симфонічним оркестром і нашими артилеристами, тому що і ті виконують, по суті, симфонію, так? Ну, та симфонія смертоносна, але вона смертоносна для наших ворогів. Я маю таку амбіцію, так, я маю таку амбіцію, що це буде наша традиція, і саме з Дніпровським оркестром ми зробимо цілу серію таких кліпів. Артисти оркестру ідею з кліпом теж підтримали. Щоб вони знали, що про них думають, чи про них пам'ятають і підтримують. Музика, вона лікує, от, і я думаю, що ми потрібні людям теж, і військовим, і що ми з ними, ми підтримуємо їх, ми дуже чекаємо на їх повернення. Так. Ольга Влучко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».